Борисівка, Дмитрівка, Новоіванівка та Перше Травневе – ці чотири села у Нікопольському районі досі живуть ніби у минулому сторіччі. Що таке звичайна технічна вода, тут не знають. Про питну ж можуть лише мріяти. У нас тут немає ні ставків, нічого, все повисихало, все це. Нікому воно нічого не потрібно. Вот. Ми, наприклад, у себе скважину пробивали, щоб хоча б технічна вода була для господарства, там постирати. У мене у дочки, наприклад, четверо діток. Жителі ж сусідньої Борисівки кажуть, їх свердловини вже не рятують. Вода там жахливої якості. Вода страшна, солена, негодна к употребленню. Навіть скотина вже її пити не може. Тому це дуже велика проблема – жити без води. Хто має фінансову змогу, встановили басейни та набирають в них привозну воду з міста. Проте це задоволення не з дешевих, жаліється пані Інна. Ціна за куб – до 180 гривень. Ми хочемо, щоб була все-таки центральна. І причому тут центральна, щоб не так, що я там заглядую, у мене вода закінчилась в басейні, треба завести, грошей немає, і ми сидимо без води. Хотілося б, звісно, відкрити кран, і пусть вода і в 12 часов ночі, якщо мені треба, і в 2 часа дня, якщо мені треба вода, щоб все время була вода. Аби розібратися у проблемі та обговорити подальші шляхи її розв'язання, до мешканців ОТГ прибув очільник обласної державної адміністрації Валентин Резніченко. Ми повинні прийняти некое зараз стратегічне рішення, як нам рухатися. Після цього ми ще раз приїдемо, повернемося до себе, подивимося на все це внимательно. Я зі спеціалістами сяду, подивимося внимательно. І зробимо проєкти. Голови новостворених ОТГ та місцеві мешканці активно долучилися до обговорення та висловили свої побажання щодо майбутнього водопостачання в їхніх громадах. Сьогодні губернатором Дніпропетровської області запропоновано реальний шаг, реальний вихід з цієї ситуації, яка склалася, а саме задіяти напірний водопровід питної води, який був побудований у 2016 році. Магістральний водовід тоді звели обласним коштом, побудували насосну станцію, резервуари та 10 водопровідних башт. Однак через те, що тодішні сільради не прийняли об'єкти на баланс, вони так і не почали роботу. Відтепер, за словами голови облдержадміністрації, цей процес відновлять. До Нікопольського водогону під'єднають Перше Травневе, а задля забезпечення водою Борисівки, Дмитрівки та Новоіванівки до магістралі додатково прокладуть 2 кілометри труби. Рішення щодо виділення на це коштів мають прийняти на найближчій сесії обласної ради. Тейсія Скрипник, новини 11-го каналу.